Припинення бойових дій на Донбасі стало головною темою третього дня форуму «Ялтинська європейська стратегія». На прогрес у мирних переговорах сподіваються у Сполучених Штатах. Так сказав спеціальний представник Держдеп США з питань України Курт Волкер. Які ще заяви лунали у фінальний день саміту, знають наші кореспонденти. Третій завершальний день форуму розпочався з виступу нового голови уряду Олексія Гончарука. Головним завданням Кабміну він назвав залучення інвестицій в Україну, а для цього необхідно повернути довіру бізнесу. Саме за допомогою зростання економіки прем'єр хоче зробити громадян щасливішими. Щастя було головною темою цьогорічної Ялтинської європейської стратегії. Вважаю, що щастя – це бути собою. Мені дуже хочеться, щоб українці мали можливість, щоб для них були створені умови, за яких вони не будуть тікати своєї власної землі, з яких вони не змушені будуть їхати з цієї країни, відчувати там себе незручно від того, що їм доводиться брехати, маніпулювати. Серед інших завдань новий прем'єр назвав повернення миру в Україну. Про мир у третій завершальний день форуму політики та науковці з усього світу говорили найбільше. Своїм успішним досвідом припинення конфлікту поділився колишній президент Колумбії. У 2016-му Хуан Мануель Сантос отримав Нобелівську премію миру за те, що уклав угоду із ФАРК і таким чином завершив один із найкривавіших збройних конфліктів у Латинській Америці. Про мир та виконання мінських домовленостей говорив і Курт Волкер, спеціальний представник Держдепартаменту. Він напередодні прибув у Київ зі Сполучених Штатів. Дипломат стверджує, Україна демонструє готовність втілювати Мінські угоди. Водночас нагадав, обов'язковою передумовою проведення виборів на Донбасі є виведення військ і позбавлення бойовиків контролю над регіоном. На даний момент ми схвалюємо ситуацію в Україні і сподіваємося, що це дасть поштовх мирним переговорам. Україна посилює свої позиції, стає успішнішою, усі інституції вже працюють значно краще. А ось міністр закордонних справ Вадим Пристайко заявив, що задача максимум – припинення бойових дій на сході України. Нова влада продовжить роботу для звільнення з полону українських бранців. Про це домовлятимуться дипломати. Йдеться про обмін ув'язненими за формулою «всіх на всіх». Спочатку безпека, потім щастя. Саме так ми бачимо майбутнє дуже символічно. Водночас безпека не є заміною волі. Особливо це важливо для українців. Дуже важливе значення волі та свободи. Наприкінці Курт Волкер повідомив, Сполучені Штати готові приєднатися до нормандського формату переговорів. Анна Філь, Наталія Шумакова, Володимир Самченко, Олексій Шматов, подробиці телеканал «Інтер».